Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, і про події середи дивіться вже зараз. Від 200 до 400 ковідних пацієнтів ушпиталюють щодня на Дніпропетровщині. Фахівці кажуть, ситуація напружена. Водійський екзамен по-новому. З 6 квітня кермувальники складатимуть іспит за осучасненими білетами. Колись її вважали однією з найчистіших річок Європи. Зараз Оріль на межі зникнення. У Кам'янському триває капітальний ремонт двох шкіл. Їх оновлюють коштом Європейського інвестиційного банку. До дитячого садка за новими правилами. В Україні змінили умови зарахування малечі до дошкільних закладів. І тепер про це і не тільки, більш детально. На межі зникнення йдеться про Оріль. Колись її вважали однією з найчистіших річок Європи. Вона майже 400 кілометрів і в'ється трьома областями. Десятиліттями в басейні річки люди самовільно будували дамби. Через це змінювався її гідрологічний режим. Вона пересихає, а деінде перетворюється на болото. Крім того, у воді підвищується вміст солей, а це небезпечно. Екоактивісти переконані, якщо не втрутитися в процес зараз, вже за кілька років на місці річки – розкинеться степ. Як зберегти водну артерію України – далі в сюжеті. Селище Царичанка на Дніпропетровщині славиться своєю екологією на всю Україну, у тому числі завдяки річці Оріль. Колись вона вважалася однією з найчистіших у Європі. Про це свідчать дані реєстру ЮНЕСКО. Ну, зараз ми бачимо, що дуже низький рівень, а раніше, буквально якісь 10 років тому назад, ми бачимо позначку 3 метра. Це весною до такого рівня піднімалась вода. А зараз ми бачимо, що вода навіть не достає до цих бетонних опор, які стоять під мостом. Річка сьогодні пересохла та замулена. І це не лише через кліматичні зміни. Першочерговий фактор – людський. Басейн переперезаний десятками дамб, які люди встановлюють незаконно та з порушеннями екологічних норм. Чим відрізняється перекат від дамби? Через перекат повинна проходити риба. А вона зараз може отам в тій стороні чуть-чуть пройде. А коли вода остановиться, вона не пройде. Це просто тупо глуха дамба і все. Коли течії немає, там немає движення, немає протоку, немає очистки самої річки. Вода застаюється. Через пересихання знижується рівень ґрунтових вод. Позначається розорювання прибережних захисних смуг. Многі притоки Оріль і Оріль во многих містах вже сильно обмілили, позаростали, і просто сток їх прекращається. Це приведе в кінцевому ітогі к забалачуванню і к зарастанню, і в кінцевому ітогі це буде сеть мелких ненужних озер. Гідрологічний режим та рельєф водної артерії спотворений, кажуть фахівці. Крім обмілення води, Царичанка получает воду с повышенным содержанием солей, которая непригодна ни для питья, ни для полива, ни для вообще экосистемы, которая не то что страдает, а которая вымирает. Если мы сейчас снесем все дамбы, то мы повторим ту же самую ошибку, которую и преступление, которое делали. Некоторые из этих дамб установлены очень давно. И экосистема, которая уже сложилась, она сложилась. И к этому нужен архиаккуратный, плодотворный, большой подход. Притоки Орілі пересохли на 60%. Звідси застої, а ще зміна якості води. Через стрімке випаровування у річці піднімається концентрація солей і важких металів. Звідси ріст захворювань, зокрема в дітей. Кількість таких дітей зросла в рази, там не на, а в. Тобто зараз наша лікарня працює цілодобово, не буває жодної ночі, щоб до нас не надходила дитина з синдромом циклічного облювання. Їдять вони різне, а п'ють одне й те саме.
Вихід, кажуть експерти, розчищення річки. Однак на це піде не один рік і знадобляться чималенькі кошти. Наразі в області створена робоча група. Вона спочатку комплексно обстежить річку, потім візьметься за розробку проєкту. За результатами вже роботи робочої групи, даної, яка створена, вже будуть прийматися якісь рішення конкретно щодо проєктів, якісь очищення, відновлення гідрологічного режиму. Це дуже пріоритетно, тому що вона дійсно втрачає водність, і ми над цим питанням на даний час розбираємося, вивчаємо. А поки що через безперестанне замулення у рілі утворюються невеликі протічні озера. Перспективи, кажуть екологи, нерайдужні. За 10-15 років ріка може зникнути. Пришвидшує процес і глобальне потепління. Юлія Вілінська, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 11 тисяч захворілих на ковід виявили за попередню добу в Україні. Ушпиталили більш як 5500 людей. В антилідерах за поширенням хвороби зараз Київ, Одеська, Харківська, Львівська та Запорізька області. На Дніпропетровщині ситуація напружена, але стабільна, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. У регіоні діагностували корону у 209 людей. Найбільше заражених – у Дніпрі, Кривому Розі, П'ятихатському і Новомосковському районах. Фахівці кажуть, у медзакладах понад 50% пацієнтів з тяжкою та середньою формою недуги. Щоденно до стаціонарів потрапляють від 200 до 400 людей. Крім того, корона дуже помолодшила, а серед заражених багато медичних працівників. Щодня по тисячі щеплень від коронавірусу роблять на Дніпропетровщині. Вакцинують ковішилдом. Область має 37,5 тисяч доз препарату. Спочатку кампанії вакцину отримали майже 37 тисяч людей. Зараз в обласному департаменті охорони здоров'я підраховують кількість освітян, літніх пацієнтів та їхніх опікунів, які забажали зробити щеплення. У департаменті зазначають, нині амбулаторні пункти вакцинації в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги регіону. Вакцинація зараз здійснюється 9 мобільними бригадами, які працюють на виїзді. І ми вже навчили і відкрили 188 амбулаторних пунктів щеплення. Ще 20 пунктів щеплення персонал проходить зараз навчання. І ми сподіваємося, що наступного тижня ми вже почнемо працювати всією мережею, яку готуємо. Це 208 амбулаторних пунктів щеплення. Завершальна стадія. У двох лікарнях Кам'янського швидкої допомоги та номер 9 реконструюють приймальне відділення. Нині на фініші внутрішнє оздоблення приміщень. Попереду фасадні роботи. За проєктом передбачена максимальна шумоізоляція, аби пацієнтам було комфортно. Там будуть спеціальні лінолеум та стеля, що поглинають зайвий шум. У відділеннях облаштують кабінети, томографії, ангіографічний і консультаційний, а ще маленьку операційну для термінових випадків. До медзакладів вже привезли комп'ютерні томографи і цифрові рентген-апарати. Чекають на МРТ. Здесь будет диагностический центр, который будет позволять нам быстро, качественно оказать медицинскую помощь, провести диагностику поступающим больным. Реконструкция приймальних відділень – це частина програми «Велике будівництво». І загалом їх 13 у Дніпропетровській області, які тепер будуть мати сучасний вигляд і новітнє діагностичне обладнання. Водійський екзамен по-новому. І 6 квітня водії складатимуть іспит, відповідаючи на осучаснені запитання. Востаннє їх змінювали 5 років тому. Зараз оновили через корективи в деяких правилах дорожнього руху. Щоб освіжити екзаменаційні білети, головний сервісний центр МВС у Дніпропетровській області 4 місяці збирав пропозиції від викладачів профільних навчальних закладів. Загалом надійшла більше ніж сотня ініціатив. Також зазначені питання будуть внесені в онлайн-тренажер, яким кожна особа може скористатись на сайті головного сервісного центру для того, щоб якісніше підготуватись до складання іспиту теоретичного. Зазначений сервіс абсолютно безкоштовний.
Навчальна тривога. Сьогодні на Дніпропетровщині пролунали сирени. Їх увімкнули по обіді всього на 3 хвилини, аби перевірити систему централізованого оповіщення населення. Так роблять декілька разів на рік, аби пересвідчитися, система справна і готова до використання. Почувши сигнал, мешканці мають увімкнути радіо або телевізор і прослухати повідомлення, а далі діяти за інструкціями. Це важливо насамперед для того, щоб розуміти, що система електросирен в місті знаходиться в справному стані. І, не дай Боже, в будь-який момент ми її змогли б включити і оповіщувати населення про виникнення або загрозу той чи іншої надзвичайної події. Будуть як цукерки. У Кам'янському триває капітальний ремонт колегіуму номер 16 та 11 гімназії. Все за грантові кошти Європейського інвестиційного банку. Проєкти реалізують за надзвичайною кредитною програмою. 80% коштів надають європейці, 20% сплачує місцевий бюджет. Як проходить оновлення навчальних закладів, бачили журналісти відкритого. Ця двоповерхова будівля незабаром стане початковою школою для 11-ї гімназії Кам'янського. Тут навчатиметься 270 учнів. Це розвантажить основний корпус, каже директорка. Капремонт у розпалі. Тут зробили вхід, зміцнили фундамент, замінили покрівлю. Зараз ремонтники встановлюють металопластикові вікна, міняють комунікації та утеплюють фасад. Це додаткова будівля, яка була передана нам міською владою для реконструкції, тому що у нас зараз на даний момент школа переповнена і ми сюди плануємо вивести початкову школу і зробити декілька груп дошкільного відділення. Коли школярі пішли на канікули, стартувала активна фаза ремонтних робіт і в колегіумі номер 16, де навчаються старшокласники. Корпус чекає масштабна реконструкція. Нині будівельники вивозять меблі, у класних кімнатах та коридорах демонтують старі підлогу, вікна та двері. Ми зараз повністю освобождаємо здання і приступаємо в першу чергу к обновленню кровлі. 100% і утеплення наружного фасаду. Також заміна окон, само собою, на нове енергозберігаюче. Оновлення буде тривалим, але наука після канікул продовжиться, переконують у навчальному закладі. Діти будуть навчатися у нас в молодшому корпусі, а також нам приміщення виділяє будинок дитячої творчості, для того, щоб ми могли проводити навчальний процес. З вересня зайдемо в оновлену будівлю і розпочнемо навчальний процес уже з новими силами і в новій школі. Обидва навчальні заклади Кам'янського реконструюють за грант Європейського інвестиційного банку. Проєкт передбачає зовнішнє оновлення будівель, ремонт усіх внутрішніх приміщень та закупівлю меблів. На території 16 школ буде ще достройка доповнительних приміщень актового залу. Також будуть построєні сучасні міні-стадіони, дитячі і спортивні площадки. Європейський інвестиційний банк виділяє 80% средств, це гранти, немає необхідності повертати, і 20% виділяє город. Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня. Альона Вітрова, В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Коштом міського бюджету та Європейського банку реконструкції розвитку осучаснюють заклади у Дніпрі. На першому етапі вже оновили понад 80 шкіл та дитсадків, половину на околицях міста. Зараз триває другий етап. Міські чиновники планують зробити теплішими 98 шкіл та садочків. Підрядники замінюють вікна та двері в будівлях на енергоощадні, облаштовують індивідуальні теплові пункти, ремонтують і приміщення навчальних закладів. Усього в цьому році ми плануємо провести тільки по школам 54 загальноосвітні школи, в яких буде проведено ремонти різних напрямків. Це і спортивні зали на кшталт сьогоднішнього, це і їдальні та санузли, це і покрівлі, і це спортивні поля також є. Бюджет Міносвіти збільшили на 25%. Таке рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Цьогоріч місцеві бюджети отримають 150 мільйонів гривень субвенції для створення навчально-практичних центрів сучасної професійної освіти. Урядовці вдосконалили механізм надання коштів. Кажуть, це сприятиме оновленню матеріально-технічної бази, підвищенню рівня освіти, а також розвитку державно-приватного партнерства у сфері профтехосвіти. Чому важливо, щоб коштами розпоряджалися саме громади на місцях? Це робиться для того, аби громади могли використати кошти на розвиток тих спеціальностей,
які будуть найбільш актуальними під потреби ринку праці в межах того чи іншого регіону. Це ситуація такої він-він, коли у виграші всі. Громада фактично створює замовлення через заклад профтехосвіти на той чи інший напрям. Роботодавець отримуватиме якісні кадри, абітурієнти матимуть фактично гарантовану роботу. До дитячого садка за новими правилами. В Україні оновили положення про зрахування малечі до дошкільних закладів. Відтак урядовці визначили тих, хто може піти в садочок першочергове. Раніше ж цим питанням опікувалися виключно представники місцевого самоврядування. Що зміниться для дніпровських дошкільнят, розкаже Вікторія Журавель. Спочатку пільговики, потім усі інші. Так відтепер зараховуватимуть дітлахів у садок. Урядовці внесли правки до положення, що не змінювали з 2003 року. За документом, без черги піде до закладу й донька пані Інни. Її старша дитина вже відвідує садок, тож нові правила гарантують місце й молодшій. Та жінка каже, готувала малу до садочка заздалегідь, бо раніше на таку пільгу не розраховувала. У мене тут вчиться старша дочка, а в середній групі, і сюди піде молодша. Є зараз 2 роки. Ми записалися через електронну всю очередь і от поступимо сюди вже в сентябрі. Я давно записалася, вже кілька років назад. Більшість батьків, чиї дошкільнята відтепер матимуть право на першочергове зарахування до дитсадка, про нові правила й не чули, кажуть у закладі. Тож про зміни в черзі на новий навчальний рік їх попереджатимуть телефоном. На 21 рік у нас на сьогоднішній день 17 дітей, які стоять в електронній черзі, і таким батькам, котрі ми повинні зателефонувати і повідомити, ну, наразі десь 10, мабуть, батьків, які будуть мати пільгу. Діти-сироти, діти працівників, переселенці та ті, що мають особливі освітні потреби. У новій редакції документу прописали, хто піде до садочку без черги. Та у Дніпрі, кажуть чиновники, за рішенням міськради більшість цих дітлахів і так мали пільги. Тож серед нововведень для малюків Дніпра – першочергове зарахування у заклад тих, хто має братів або сестер у цьому ж садочку, та дітей, що потрапили у складні життєві обставини. Ще найперше мали б йти до садочка ті, хто проживає на території обслуговування закладу. В міській раді не було такого поки що завдання поділити заклади дошкільної освіти як школи на території обслуговування. Ми поки залишили електронну реєстрацію. І в електронній реєстрації місце проживання не має значення. Окрім цього, відтепер із дитячих садочків зможуть і відраховувати малечу. Зокрема, у разі, якщо дитина не відвідує заклад за 2 місяці без поважної причини. Раніше такого права в садочках не мали, тож прогульники просто займали чужі місця. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Затишна домівка. У центрі Богданівки звели малий груповий будинок, у якому житимуть 10 дітей-сиріт. Останній штрих – меблі та облаштування території, повідомили в облдержадміністрації. В оселі тепла підлога та кондиціонери, окремий санвузол для дітей з інвалідністю. Теплом забезпечує власна котельня. Встановлені охорона та пожежна сигналізація, система оповіщення, вуличні датчики руху. Дівчатка та хлопчики житимуть окремо. Кожна кімната на 2 вихованців. Поряд із будинком планують висадити в сад. Поряд знаходиться і середня школа в нас, і поряд сільська рада. Ця будівля знаходиться в центрі села. І ми вважаємо, що тут дітям буде комфортно і затишно. Чекаємо зараз тепла, щоб зробити озеленення на вулиці, поставити площадки, там каруселі, тренажери. У Дніпропетровській області вже відкритий малий груповий будинок у населеному пункті Солони. Ми його відкрили у грудні 2020 року. І наразі будуть відкриті малі групові будинки у Богданівці, Петриківському районі, Кам'янському та Покрові. 2 роки в запасі. В Україні подовжили термін установки газових лічильників. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Відтак усі споживачі природного газу мають подбати про це до 2023 року. Як це зробити, дізнавалися наші журналісти. У квартирі Олега Івановича змонтували газовий лічильник. Чоловік каже, великого бажання його встановлювати не мав. Проте наразі без варіантів. Поки всім не поставлять. От по стояку у нас 9-этажный дом, естественно, 9 это самое
квартир, значит, газ не включат. Ну, вот как-то так получается, ну, добровольно-принудительно. І хоча лічильник встановили швидко і, головне, безкоштовно, поки що про вигоду чоловік не говорить. Я в цій квартирі прописан один. Заодно, ну, оплата відбувалася від кількості людей, проживаючих в квартирі. Ну, от по моїм, по розрахунку, в общем, я за одного чоловіка я платив 37 гривень і, по-моєму, 60 копійок. І доставка 6 гривень з чим-то, до 7 гривень. А що зараз буде, я вам на цей вопрос не можу відповісти, тому що покаже час. І вигідно чи не вигідно. Встановлюють газовий лічильник і в помешканні пані Зінаїди. Жінка навпаки. За таке обладнання обома руками за. Вигідно намного. Я платила 96-150 вискакивала за газ. Електрический ставится, энергия растет, там еще больше будет выскакивать. А так уже какой тариф поставить, сколько набежит, самое все. Споживачам, які проживають у квартирах та приватних будинках і використовують газ лише для приготування їжі, мали встановити лічильники до 1 січня 2021 року. Тепер термін подовжили – до 2023-го. Задля цього не потрібно возитися з паперами та бігати кабінетами. Компанія «Дніпрогаз» робить це сама. Ба більше – безкоштовно. Якщо ж споживач газу відмовляється від безкоштовного лічильника, оплата буде нараховуватися за граничними нормами споживання і коштуватиме майже втричі дорожче, ніж за діючими нормами. Зокрема, за наявності газової плити та без централізованого гарячого водопостачання рахуватимуть 18,3 кубометри газу на людину щомісяця замість 5,39 кубометрів. Якщо ми кажемо про споживання за лічильником, то споживання, звісно, буде відповідати факту. Усі люди розуміємо прекрасно, що споживають по-різному, однак, якщо говорити про таку ж норму споживання за лічильником на одну людину на місяць, це може складати 2, 3, 4, 5 кубів. Тобто споживати за лічильником, звісно, вигідніше. Споживач сплачує не посереднє значення, яке встановлено Кабінетом міністрів України. Він сам контролює розрахунки, він бачить свої кубометри, тож розрахунок йде за факт спожитого. У 2021 році Дніпрогаз планує оснастити приладами обліку 5 тисяч споживачів. Наразі без приладів понад 30 тисяч дніпрян. З 1 січня 2023 року абонентів, які відмовились від встановлення індивідуальних лічильників, відключать від газопостачання або ж вони встановлюватимуть їх власним коштом. Дар'я Пшенича, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Усе, фініш. Вже завтра, 1 квітня, в Дніпрі завершиться опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Борис Філатов. Документ дозволяє теплопостачальним компаніям міста прикрутити горілки і більше не подавати теплоносії до житлових будинків, дитсадків, шкіл та лікарень. Це рішення обумовлене підвищенням середньодобової температури повітря. Не тільки зачиняються, але й відкриваються. Як правильно оформити ФОП, сьогодні нагадали дніпрянам юристи. Спочатку радять визначитися з видом діяльності, кількістю працівників та обсягом доходів, і тільки потім надавати необхідний пакет документів для реєстрації. Зробити це можна онлайн чи офлайн. Відповідну заявку надати до ЦНАПу або в електронному варіанті у додатку «Дія». В останньому зручно і звітність робити, кажуть фахівці. Основні документи – декларація платника єдиного податку і звіт про суми нарахованих страхових внесків за працівників. Якщо ви хочете зареєструвати дистанційно, тобто вам потрібен електронно-цифровий підпис. Також потрібно заздалегідь визначитись з кваліфікацією здійснення економічної діяльності з КВЕДом і також визначитись з системою оподаткування та групою, якщо це у нас спрощена система оподаткування. Визначившись з цими моментами, ви можете звернутися або до центрів надання адміністративних послуг, або до державного додатку «Дія».
У Дніпрі ремонтують дороги і тротуари. Зокрема, зараз комунальники працюють на проспекті Гагаріна від 28 до 38 будинків. Там відновлюють тротуар. Ділянку не ремонтували 15 років, розповіли в інспекції з питань благоустрою. Коли все оновлять, будуть новий асфальт та бордюри. Вартість робіт практично 3 мільйони гривень. Все завершити планують до середини квітня. У планах є реконструкція головних артерій міста – вулиць Байкальської, Космічної, Янтарної, Калинової та Запорізького шосе. Готуються й до оновлення вулиці Гвардійської. На час ремонту її перекриють. Всі ці роботи виконуються комунальним підприємством без використання бюджетних средств із міського бюджету, исключительно за счет собственных средств, которые КП, управление по контролю за благоустроем, аккумулирует за счет собирания денег за размещение гаражей на территории города Днепр. Оновлюють в місті і житловий фонд. Усе за муніципальною програмою «Місто без околиць». Зараз ремонтують житловий сектор у віддалених районах. Спочатку 2021 року реконструювали 118 будинків. Зокрема, нещодавно завершили оновлення дому по вулиці Липовій, 13, що на житловому масиві «Північний». Там повністю замінили покрівлю, а також зробили нове вимощення. У планах до кінця 2021-го ще майже 250 адрес. У нас была очень старая крыша, дырявый шифер. Мы каждый раз, когда были снегопады, дождь сильный, мы переживали о том, что потекут потолки. Были такие случаи. Затеки потолков в коридоре, вот в подъезде. Не было у нас дорожки к подъезду, то, что не было двери. Ну, в общем, катастрофа была. Масштабна реконструкція у Дніпрі проведуть капремонт скверу металургів, що по проспекту Сергія Нігояна, 47. Наразі об'єкт в занедбаному стані. У міськраді, кажуть, щодня отримували десятки звернень від мешканців, які проживають поблизу, з проханням навести там лад. Загальна площа парку – 3,5 гектари. Тут планують облаштувати дитячі і скейт-майданчики, зону для гри в пінг-понг, територію для вигулу собак. Нині проєкту оновлення скверу на стадії розробки. Пропозиції можуть надавати всі охочі. Ми відкриті абсолютно. Я, зокрема, зараз запрошую ініціативних людей, фахових людей, просто активістів долучатися з побажаннями, з розробкою бачення, як би це могло виглядати. Зокрема, так само тих людей, які пам'ятають, як тут було, і хотіли би, можливо, реінкарнувавши, щось додати, щось розвинути. І вже потім ми підійдемо з візуалізацією до проєктних завдань. Да, там, и уже тогда будем втілювати проект. С самого детства мы убирали, мы в школу. Я в 77-й ходила, каждый участок за нами. 10 классов и гребли, он чистый был. А сейчас у меня сердце кровью обливается, я вон сколько хожу просто с собакой погулять, и у меня вот это ужас. І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!